по соку бачили, ось тече як з крану. Просто капець. Пробуємо на смак. Просто мед. Усім, друзі, привіт. Сьогодні в нас ранок 4 серпня 2023 року. Молодий персиковий сад. Хочу показати перше сигнальне плодоношення дуже-дуже солодкого нектарину. Це в нас іспанська селекція середнього або середньо-пізнього терміну достигання під назвою Extreme Red. Оце куштував сьогодні один плід. Думаю, дозрів він чи ні. Дуже солодкий, такий прям як мед. Я був в шоці, я не очікував від цього сорту, що він буде такий смачний, солодкий. М'якуш така продавлюється, але вже повністю зріла, така твердувата. Но в той же час вона тає у роті. Оце хочу зараз зірвати. З вами продегустуємо. Плоди сигнальні не дуже крупні, але треба, в принципі, було нічого не залишати на дереві, бо дерево дуже молоде. Але хотілося перевірити цей сорт. Ну, сорт дійсно дуже смачний. По типу Extreme Beauty, але він набагато раніше. І так само чимось схожий по цукру, по солодості на сорт Rebus 028. Так, давайте побачимо, яка вага у сигнальних плодів. Так. 141. Я, чесно кажучи, перегрузив. 143, 142. На то дерево треба було залишити максимум один плід. Давайте розріжемо, побачимо, що всередині. Він такий плотний, але продавлюється. Дуже гарний. Ну, саме головне, що він дуже смачний, дуже солодкий. Так. Кісточка не відділяється. От бачимо, соковитий. Так. Я дітям дам, жінки попробують, то вони дуже полюбляють солодкі сорти. Думаю, що буде їхній любімчик. Так. А ну по соку давайте побачимо. Ого! Соку багато. А ну, давайте зараз глянемо, що тут по вмісту цукру. Бо по враженнях, ну, дуже солодкий. Так. Ну, дивимось. Ну, двадцятка. Двадцять або 21. Щось прибор у мене. Ага. Так, 20. Ну, 20 це показник добрий. По соку бачили, ось тече як з крану. Просто капець. Пробуємо на смак. Просто мед. Ого, солодкий який. По враженнях просто. Смак супер. Супер-супер. Приємний аромат. Насичений такий нектариновий, трохи персиковий, трохи навіть яких сливок є. Плюс дуже солодкий, кислинки зовсім ніякої нема, шкірочка хрустить, м'якуш така, аж пливе у роті. Просто чудовий. Напевно, один із самих смачних. Оце Extreme Beauty по нектаринам, потім Rebus 028 і оце Extreme Red. Це просто, оце три нектарина, які заслуговують обов'язково уваги. Вони дуже солодкі. А, забув ще Калазі 2000, він теж дуже-дуже смачний. Оце чотири таких самих солодких нектарина, які я куштував на цей час. А всі інші, які є, вони є або з малесенькою кислиночкою, або з більшою кислиночкою. Ну, ці дуже-дуже солодкі. Після цих чотирьох іде вже Big Top. Він теж дуже солодкий, але уступає трохи оцим. Ні, дуже класний. Просто бомбезний. Оце буду робити саджанці собі і саджати в сад. А деякі сорта буду, які мені не подобаються по смаку, обирати. І всім рекомендую цей сорт. От чисто по смаку. Яке буде плодоношення, будемо дивитись у слідуючих роках. Я це кажу тільки із-за смаку. Навіть розмір не головне, якщо він буде навіть такий 150 грамів. Ну, смак тут просто чудовий. Хто його скуштує, буде по-любому
ганяться за цим сортом на ринку, або хтось посадить себе одне дерево, посадить собі і друге, і третє, бо він реально дуже смачний. Солодкий, смачний нектарин. Клас. Отака невеличка характеристика нового сорту. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.